Добрий день! Сьогодні ми з вами намалюємо балерину. Для цього нам потрібна сьогодні лінієчка, під яку ми будемо визначати пропорційну будову. Пропорційна будова, тобто 6 частин, якщо людина вище, 7 або 8. Будемо малювати сьогодні людину, поділивши на 6 частин її тіло. Тобто ось це в нас середина. Далі розташовуємо голову. Далі, відступаючи десь приблизно на 1/4 голови, робимо плечі ширші, десь 1/2 голови. Ось таким чином малюємо трапецію. Причому трапецію завершуємо ось тут, посередині, між 3-ю і 4-ю лінією. 1-я, 2-я, 3-я, 4-я. Ось серединка. Далі приблизно буде дорівнювати ширині голови. Ви бачите, що я намалювала не коло, а овал. Щось схоже на яйце. Так, ось така в нас. Такий буде в нас тулуб. Далі розширяємо ось цю частинку. Тобто це наші стегна приблизно на ширину плечей. Далі шия, половинка нашої голови приблизно. І ось так заокруглюємо плечі. Далі нам потрібно намалювати ноги нашої дівчини. І ми зараз проведемо ось тут центр. Завершиться десь тут. І проведемо, звужуючи, дві ніжки. Подивіться уважно, у нас дівчинка вже в такому положенні, що вона не рухається, ніжки в неї вже є. Розділимо між 4-ю і 7-ю лінію, тобто відрізком, не знайдемо серединку між лінією стегна і ногами, там, де ніжки закінчуються. І ось серединка, це буде наше коліно. Ось якраз в коліні у нас ніжка вуща. Звужуємо і розширяємо. Звужуємо і розширяємо. Так, подивіться уважно, у нас ще зараз ручки будуть. Від плечей, трішечки розширяючи, опускаємо лінію вниз до середини стегна, між коліном і стегном знаходимо серединку. Ось тут закінчиться наша ручка. Так, то теж звужуємо, починаючи десь від лінії грудей, пальчик, долонька, пальчик, долонька. Так, балеринка поки що стоїть, ніжки, довжина ніжок приблизно дорівнює довжині голови, тому робимо ось тут 7-му частинку і ставимо нашу балеринку на пуанти. Балеринка поки стоїть і не рухається, нам потрібно підняти її ручку догори. Наприклад, ми виміряємо ось цю частинку, повністю руку, і направляємо її в бік. Це за умови тої, що наша балерина не згинає руку. Але якщо нам потрібно руку зігнути, знаходимо середину руки, ось тут у нас долонька, тут в нас буде лікоть, тому ми зараз виміряємо приблизно таку саму відстань і піднімемо ручку балерини догори. Так. Цю ручку ми можемо просто стерти. І ось вже в нас дівчина, трішечки підняти плече в неї, яка підняла ручку в такій позі танцювальній. Але крім того, балеринка може підняти і ніжку. Да? Тому так само відкладаємо ось таку саму відстань, таку саму ширину ніжки. Ви бачите, що ми не доводимо до лінії стегна розділ ніжок, так. Тепер ми можемо зігнути в коліні. І оцю відстань відкладаємо від коліна. Ось вона. І ніжка. Ну, ось приблизно так. Можна робити ніжки тонші. У мене вийшло це трішечки тонше, товше та тонше, то головне, щоб вони були однакові. Так, тепер одягаємо нашу балеринку в платячку.
Я ще змінила трішки ручку, але поки що так. Значить, робимо трішечки плаття ширше. Руку я теж, напевно, підніму. Мені так більше буде подобатись. Ось. Так само відміряємо половинку. Дуже просто. І тепер робимо платтячко. Ось так півколом. Балеринка майже готова. Переходимо до розфарбування. Не забуваємо під час розфарбування про тіні і світло. Зробити деякі деталі. Ви бачите, що в нас волосся дівчини буде коричневе з чорними тінями. Трішечки додаємо коричневих тіней під личку. Там, де пальчики, для яскравості. Під колінця можемо дати ось тут тіні. Можемо додати ще оздоблення. Наприклад, ось тут. Можливо, ось тут. Ось така у нас вийшла балерина. А все інше, це вже як ми собі забажаємо. Бажаю успіху!